тихо, не буду, тут Дон Кіхот біжить. Білосніжка та с... А я не розумію, до чого тут я то говорю. Всім привіт! Вітаю вас на каналі «Світ казок». Сьогодні хочу розказати вам трішечки більше про одну з найвідоміших казок – «Білосніжка та семеро гномів». Оригінальна казка входить до збірки казок 19 століття, написаних німецькою мовою братами Грім, які також написали «Сплячу красуню», «Попелюшку» та багато інших казок. Брати Грім опублікували свою книгу в 1812 році, в якій розповідається про Білосніжку. Ця казка містила багато елементів, які ми знаємо і любимо сьогодні. Наприклад, чарівне дзеркало, отруєне яблуко, скляну труну та персонажів злої королеви та самих гномів. Однак у гномів не було імен, поки ця історія не була представлена на Бродвеї в 1912 році. І тоді їх називали Блік, Флік, Глік, Снік, Плік, Вік і Кві. У бродвейському шоу зіграла Маргарет Кларк у ролі Білосніжки, а також сім гномів, а також злу королеву Брангому, Бертольда-мисливця та прекрасного принца Флорімонда Калідонського. Шоу мало успіх і стало основою для німого фільму 1916 року «Білосніжка», де також зіграла Кларк. Фільм переглянув один 15-річний підліток на ім'я Уолт Дісней, який був натхнений відтворити історію в анімаційній формі. З бюджетом у 1,5 мільйона доларів повнометражний анімаційний фільм «Діснея Білосніжка» мав комерційний і критичний успіх, отримавши понад 8 мільйонів доларів під час першого випуску. Насправді, з поправкою на інфляцію, «Білосніжка» є найкасовішим анімаційним фільмом у світі, приносячи колосальний 1 мільярд 977 мільйонів доларів США. Володимир Титла, українець за походженням, був серед аніматорів мультфільму. Його вважають автором знаменитих гномів, він вказаний в титрах. У 1938 році «Білосніжка» була номінована за найкраще музичне оформлення на церемонії вручення премії «Оскар», програвши американській музичній комедії «100 чоловіків і дівчина». Наступного року Ширлі Темпл вручила Уолту Діснею унікальний почесний «Оскар» – одну статуетку звичайного розміру та 7 мініатюрних. Дослідники припускають, що походження Білосніжки насправді може мати історичне підґрунтя та бути натхненним графинею Маргарет фон Вальдек та її ймовірним коханцем Філіпом II Іспанським. Графиня, яка померла в 1554 році, славилася своєю красою. Суворі мачуха і батько відправили її спочатку до дядька, а потім до двору Марії Угорської, де її переслідував Філіп. На жаль, їхні стосунки були приречені, оскільки Філіп був католиком, а Маргарет – лютеранкою. Листи Маргарет до батька перед смертю говорять про погіршення здоров'я, а хроніки Вальдека припускають, що вона була отруєна і померла у віці 21 року. Однак сім гномів також взяті до цієї історії з реального життя. Ну, начебто. Батько Маргарет володів низкою мідних копалень, і більшість працівників були дітьми. Через недоїдання та погані умови праці дітей нібито називали бідними гномами. Чи не могли б це бути гноми з казки? Так само, як і гноми, діти жили невеликими групами, усі в одній кімнаті. Мешканці місця розташування шахти села Бергфрайхайт настільки переконані, що тепер називається село Білосніжки. Ми всі знаємо про отруєне яблуко, але в оригінальній версії казок Грім зла королева намагається задушити Білосніжку, одягнувши їй мережевий лів, а потім затягнувши шнурки і зачесавши її волосся отруєним гребінцем. Королева отримає винагороду на весіллі пасербиці, коли принц наказує їй одягнути пару розпечених залізних черевиків і танцювати в них, поки вона не впаде мертвою. За іншими версіями, в інших країнах Білосніжка знайшла притулок у розбійників, а не в гномів, або залишилася в замку з привидами чи в будинку на березі моря, а не в лісі. Інші варіанти включають зачаровану сукню, отруєні панчохи чи смертоносні квіти, а не отруєне яблуко, або Білосніжку, яку звуть Ермеліною, і вона втікає з дому верхи на орлі, який відносить її до палацу, населеного феями.
В інших версіях злі старші сестри, а не мачуха. І Зірі Кохель, так звуть нашу героїню в цій італійській версії, знаходять притулок у місяця, який також виконує роль чарівного дзеркала. Сестри посилають астролога вбити Зірі Кохель, який після кількох невдалих спроб перетворює її на статую за допомогою зачарованої сорочки. Проте врешті-решт усе проходить добре, коли сестри принца знімають сорочку і відроджують Зірі Кохель. Якщо вам сподобався такий формат відео, ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал «Світ казок» і до зустрічі! Диска шишка!